дитину в районі консультував нейрохірург. Але при детальному обстеженні виявили на дитині багаточисельні синяки. Після цього стало питання, що дитина, можливо, не тільки впала, а дитину прикладали фізичні зусилля. В районній лікарні була викликана поліція, де було опитано маму, її співмешканців. Після цього дитину доставили у Хмельницьку міську дитячу лікарню. Наразі медики борються за життя малюка. Дитина знаходиться в важкому стані з приводу закритої черепно-мозової травми і багаточисельними синцями і гематомами по всій поверхні тіла дитини. Дитина без свідомості, у важкому стані, де обстежена і надається весь комплекс заходів інтенсивної терапії. Прогноз невідомий. 20-річна мама хлопчика, у якої ще є 3-річний син, родом з Дунаєвецького району. Разом з дітьми та співмешканцем переїхала до одного з сіл Городоцького району, де мала намір придбати будинок. Каже, коли із молодшим сином сталося нещастя, за дітьми доглядав її співмешканець. Старша сестра, в неї є дівчинка, 4 місяці дитині. І я пішла, сиділа з тою маленькою дитиною, а його сестра, допомагала обоє клеїти там в другій хаті, там, де мала купляти собі хату. Іван забіг до, як мій парень, забіг до хати і крикнув до мене: «Катя, бігом біжи». І коли я подивилася, він був в крові. Я не зрозуміла, що таке сталося. Я бігом, зірвалася в вулиці і почала бігти. Ззаді нього бігла і кричала: «Що таке сталося? Що таке сталося?» Він мені сказав, що дитина впала з кроваті. Решта травм, запевняє Катерина, у дитини з інших причин. Гематомою він родився на голові. На чолі в нього синець біг, він зашпортнувся і об арцаба вдарився. В ушко чому синє, я можу об'яснити. Він бігав, грався, він вдарився об кроватку. Тут на щочках чому? Бо того, що коли він впав, це мені розказували, я це не бачила, але факт того, це мені розказували. Він закусив зуби, і ми боялися, щоб він язик собі не запхав, і його тримали за щочки, і зуби дивилися, чи все з язиком нормально. По попі – це моя вина, це я вдарила. Правоохоронці наразі з'ясовують усі обставини події. Кримінальне провадження вже відкрите за статтею 166 Кримінального кодексу України «Злісне невиконання батьківських обов'язків». Її санкція передбачає максимальне покарання – позбавлення волі на строк від 2 до 5 років.